Щороку у нас Віфлеємський вогонь передається від станиці до станиці, ми розносимо його по всіх церквах, по установах, куди нас запрошують. Фактично це є така акція, яка єднає усіх людей. Хмельницький вже має вогонь, але ми будемо його передавати міському голові о 16-й годині. У 29-й школі, де, власне, діє наш гурток, ми будемо передавати громаді його о 13:15 і плануємо у молодіжному центрі передавати усім містянам о 15:00. Там буде пластовий захід, ми всіх вас запрошуємо при нагоді. Буде майстерка різдвяна свічка і усі, хто бажає, може прийти з лампадками і взяти Віфлеємський вогонь.